У Гаазі перше рішення по справах «Україна проти Росії». З одного боку – успіх, а з іншого – холодний душ. Отже, суд ООН визнав, що Росія чинить безчинство у Криму і зобов'язав негайно відновити діяльність Меджлісу, дозволити вільно користуватися українською мовою і повернути українські школи. Тобто, один із позовів України фактично задоволений, інший – ні. А він стосувався фінансування Росією бойовиків на Донбасі. Україна апелювала до Міжнародної конвенції щодо протидії фінансуванню тероризму. Але судді не побачили в аргументації української сторони достатньо доказів. Ну, невже російська заява про те, що зброю сепаратисти знайшли у шахтах, здалася більш переконливою? Утім, експерти наголошують, це лише проміжне рішення. Попереду розгляд справи по суті. І з практики судовий процес може розтягнутися на роки. Я схильний до того, аби об'єктивно розглядати ситуацію і не намагатись подати ті події, які відбуваються в Міжнародному суді ООН на даний момент, як повну перемогу або повну поразку. Триває процес, набагато більш важливим буде розгляд справи по суті. Все буде залежати від того, наскільки об'ємною і переконливою буде доказова база, яку збере українська сторона, яку надасть українська сторона суддям. Українське МЗС теж не квапиться кричати «зрада», а президент Порошенко навіть назвав рішення Гааги багатообіцяючим. Головне, на його думку, що суд не відкинув самого приводу для розбирань. Тобто, фактично підтвердив юрисдикцію питання. Грузії свого часу це не вдалося. Тепер м'яч на полі української дипломатії та правоохоронної системи. Чи зуміємо ми надати переконливі докази? Зараз ми вже більш свідомі того, на які саме аспекти ми маємо звертати увагу під час підготовки нашого основної справи. І я вважаю, що це було дуже корисно, що ми використали цей проміжний наказ суду як майданчик для власного досвіду. Доказів у нас є багато. Доказів є багато, ми їх узагальнюємо. Мова йде про те, що ми маємо представити їх трошки по-іншому. Фактично зробити причинно-наслідковий зв'язок, надати не тільки об'єктивну сторону справи, а й суб'єктивну. Тобто зв'язати переговори терористів з постачальниками, показати всю картинку і весь ланцюжок. Звичайно, що наша амбіція була вища. Але ми розуміли, що на цьому етапі для нас будь-яке позитивне рішення суду буде нашою перемогою. І це перш за все тому, що Росія вимагала взагалі відхилити наш позов і відхилити всі наші вимоги. Тим часом сьогодні вранці на Донбасі підірвався автомобіль ОБСЄ. Під час патрулювання лінії розмежування поблизу селища Пришиб, це окупована Луганщина, він наїхав на протитанкову міну. ОБСЄ у Твіттер повідомляє, один співробітник спеціальної моніторингової місії загинув, ще двоє отримали поранення. А в середу біля берегів Криму затонув суховантажний корабель «Герої Арсеналу». 9 з 13 членів екіпажу – українці. Одного нашого співвітчизника вдалося врятувати. Знайдено тіла ще двох українців та одного росіянина. Доля інших невідома. Чи є надія на диво? Усі подробиці цієї жахливої катастрофи у сюжеті Ярослава Кречка. Нейтральні води Чорного моря неподалік Керченської протоки. 4 ранку 19 квітня. Суховантаж «Герої Арсеналу» під прапором Панами подає сигнал СОС. Сказали, що корабль, де ваш муж працював, потерпів крушення. На борту двоє росіян, грузин і 9 українців. Врятувати вдається лише одного моряка. 8 зникли безвісти. Може, хтось підібрав? Може, він попав в лікарню? Чому екіпаж суховантажу, якому навіть найменший шторм загрожує катастрофою, проігнорував несприятливий прогноз погоди? Про що мовчать російські слідчі органи, яким насправді був маршрут героїв Арсеналу? У фатальний рейс суховантаж вирушив з Азова і ніби до Туреччини. Удар хвилі майже 5 метрів. Судно розколюється навпіл. У екіпажу було лише кілька хвилин, щоб одягнути рятувальні жилети і покинути борт. Всі суда, которые находились в акватории поиска в данном квадрате Чорного моря, були направлені для оказання допомоги терпящим бедствия. Один з танкерів через 2 години після кораблетрощі підібрав моториста судна, українця Костянтина Черненка. Він був у гідрокостюмі, попри це вже мав
переохолодження. Позвонив, сказав, не переживайте, все нормально, я на кораблі. Капітан сказав, як тільки шторм утихне, ми одразу його доставимо на сушу. Погода ускладнювала рятувальні роботи. Гелікоптер змогли підняти в небо лише за 3 години після сигналу СОС. У перший день операції знайшли тіла 3 моряків, 2 з них – українці. Згодом натрапили на порожній рятувальний човен. Самі ж моряки говорять, вже якщо доведеться тонути, ну, упаси Боже, в водах Росії. От цих самих всіпогодних ботів, небольших, з обученим персоналом, і вертольотів спеціально. Нічого цього? Ні, і не було. 2 дні пошуків результатів не дали. З п'ятниці росіяни їх практично припинили. Доля 8 членів екіпажу невідома. 6 з них – українці. Капітан Гласко, помічник капітана Меснянкін, старший механік Синюк, електрик Пантюхов, матрос Бицюра та кок Марина Свічкар. Генеральне консульство України в Ростові-на-Дону комунікує з рятувальним координаційним центром там на місці. Попередні їхні повідомлення, що при зупиненні цих хвиль, цього шторму, будуть проводитися водолазні роботи. 8 чоловік, все же, ну це ж не один чоловік, це 8, господи, ну як так же ж, це ж не можна взяти просто і нічого не робити. Брат Тетяни Олександр Пантюхов у морі з січня. Це був 2-й рейс у його житті і 1-й на суховантажі Герої Арсеналу. Він був достатньо доволен всім, він був доволен екіпажем. Тетяна Олійник добре знає подібні до Героїв Арсеналу суховантажі. Їх називають «Ріка-море». Вона понад 13 років була капітаном такого ж. Поки судно було в компанії «Укрічфлот», воно було на хорошому щиту. «Укрічфлот» продав Герої Арсеналу турецькій компанії у 2013-му. На момент катастрофи судно експлуатувалось вже 37 років. 25 лет, затем либо нужно списывать на иголки, либо нужно делать реновацию, то есть полностью менять набор, надстройку. Судовладельцы эксплуатируют такие суда на износ. На таких судах моряки фактически работают как на каторге. Катастрофи подібних суховантажів далеко не рідкість. Лише протягом 1 доби у листопаді 2007-го в Керченській протоці їх затонуло одразу 5. У 2012-му біля берегів Туреччини пішли на дно Герої Трипілля і Волгобалт-199. В обох випадках загинули 8 з 12 членів екіпажу, більшість – українці. Що ж стало причиною катастрофи Героїв Арсеналу? Шторм, помилка екіпажу, технічний стан судна? З'ясовуватиме російський слідчий комітет. Представники ж турецької компанії-власника переконують, суховантаж був у хорошому стані. Так, можливо, це провина російського порту? Незважаючи на погану погоду, Героїв Арсеналу випустили в рейс. Але ж суднам такого типу у шторм виходити у море заборонено. Ріка-море, вони, знаєте, як від одного укриття до другого. Чуть где-то погода не так, он раз, забежал, отстоялся, выполз, пополз дальше, пока погода позволяет. А он вот полез прямо на рожон, вот прямо на рожон. Перечекати шторм безпечніше було б в Азовському морі, але ще один прохід Керченською протокою – це додаткові фінансові витрати судновласника. Можливо, саме тому Герої Арсеналу залишились у нейтральних водах Чорного моря. Очень часто судовладельцы просто заставляют капитана идти в рейс. Вынуждены слушаться судовладельцев для того, чтобы иметь эту работу и кормить свои семьи. А можливо, причина інша. За словами морського аналітика Андрія Клименка, судно, схоже, взагалі не збиралося йти до Туреччини. На момент катастрофи воно стояло на рейді вже 2 добу. На 3 години дня, на 15.00, 18 апреля, уже он заказал проход через Керченський пролив без груза в баласті в обратному направлении в Азов. Виходить, суховантаж, який начебто віз зерно у турецький порт, мав повернутися в Росію вже через 2 дні без вантажу. Це фізично неможливо. Не виключено, це була проста оборудка, аби зекономити на екіпажі та пальному. Цель цього рейсу була рейдова перевалка зерна на крупний балкер. І знаходиться він в той же самій точці, де затонув сухогруз Героя Арсеналу. Тобто посеред моря перевантажити з одного судна на інше. Незрозуміло до сих пір, хто ж відповідатиме за трагедію. Судно було під прапором Панами, його власник – турецька компанія, але є і російський слід. Мені дуже цікаво,
российским информагентством и российским официальным органам светить ситуацию, что судовой агент, который в данном случае управлял судном, это российская компания. Очевидно, для Росії озвучити це означає взяти відповідальність за трагедію на себе. Пролити світло на ситуацію могли б свідчення врятованого моряка. Але Костянтин Черненко після повернення додому в Херсон з журналістами спілкуватись відмовляється. Родини ж зниклих безвісти моряків вимагають відновити рятувальну операцію. Щоб не прекращали поїзд. Самое главное, чтобы не прекращали поиски. Он жив, мы все в это верим. И будем верить до последнего. И будем делать все для этого, чтобы вернуть нашего Сашу. Ярослав Кречко, «Факти тижня».